зайчики, серый зайчик, та лисичка. Зайчик в хаті луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконце тепла сонячна весна, і розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зітхати. Как я проживу без хати? Сейчас зайця прогоню, его домик заберу. Де вже зайчику малому, суперечить хижаку. Довелось тікати з дому бідолашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату. І в хатинці луб'яній оселилась як своїй. Пострибав по лісі зайчик, і зайчик побігаючи, сльози річкою ліючи, страшно в лісі вночі. Раптом вовк іде до нього та й питає: що таке? Мабуть, зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плав, витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати, вовк гарчить: ану, хвостата, забирайся звідсиля. Але сиця відмовляє: как вискочу, как випрыгну, пойдуть клочки по закоулочкам. Вовк злякався, та й тікати. А зайча пішло собі знову захисту шукати, сльози річкою льючи. Враз ведмідь іде до нього та й питає: що таке? Мабуть, в зайчика мало лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плак, і витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишак, зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Геть! Загримав волохати. Забирайся звідсіля. А лисиця відмовляє: как вискочу, как випрыгну, пойдуть клочки по закоулочкам. Як почув ведмідь цю мову, враз сховався у кущі. І побрів наш зайчик знову, сльози річкою льючи. Стріла зайчика собак, розпитала, що та як. Годі, каже, годі плакати, не боюсь я розбишак. Підійшла й вона до хати, загарчала: геть, хвостата, забирайся звідсіля. А лисиця відмовляє: как вискочу, как випрыгну, пойдуть клочки по закоулочкам. Утекла й собака зразу, а зайчатко у кущі знов побігло від образи, сльози річкою льючи. Враз іде назустріч півник, гострі шпори на ногах. Що з тобою? Дуже дивно зайця бачити в сльозах. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Що ж, провчу я розбишаку. Де вже півничок тобі? Вовк, ведмед і собака відступились в боротьбі. Ну, за мене не страшися, ми підемо в бій разом. Переможемо злодюгу, подолаємо гуртом. Зайчик, півник всіх скликали, усі друзі їм допомагали. Всі разом прийшли гнати злодюгу, хитру лиску волоцюгу. Кидали лиса запор, бачить півень молодець, гострий дзьоб, сталеві шпори. Зрозуміла, це кінець. В гурті всі: собака, вовк, ведмідь і зайчик тут. Ось прийшов лисі каюк. Тут вона аж закрутила. І хорошая, не зая, домик я не забирала, зайчика не обижала, по-сосельски проживала. Геть з України, москаль некрасивий, геть, геть, геть. І лиса.
за мерщій на ганок, та по східцях, та у ліс. І зустрінув зайчик рано, знов веселий, як колись. Він із друзями обнявся, тепло з кожним привітався. Коли разом всі довкола, не страшна нам будь-яка потвора. Ворогів усіх ми подолаємо, адже справжніх друзів маємо.